Марафон «Незламна країна» продовжуємо тер на п'ятому. Далі говоримо про справи воєнні. Зокрема, бачу повідомлення від речника Української добровольчої армії південного напрямку Сергія Братчука про те, що в порту Кавказ біля Керчі був приліт по порому. Туди прямують на те місце швидкі пожежні машини. Також проаналізуємо фронтову ситуацію. З нами на зв'язку вже є Олександр Коваленко, військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Гіпотетично, якщо приліт по цьому порту Кавказ підтвердиться, що там могло відбуватися? Тобто удар по порому, він що означає? Що це було якесь певне постачання зброї? Чи росіяни не використовують пороми як певний шлях для своєї логістики? Цілком можливо, тому що так, дійсно, поромні переправи вони використовують як елемент морської логістики. Причому в деякі моменти вона навіть перевищувала за кількістю, за об'ємом техніки та особового складу, який переміщується з одного берега на інший, більше ніж через Керченський міст, тому що Керченський міст час від часу він закритий, а саму залізничну колію, залізничну гілку вони використовують зараз не так часто для перевезення матеріально-технічного забезпечення свого окупаційного угруповання. Тобто вони трохи зменшили кількість саме цієї складової в логістиці, хоча вона продовжує також працювати. Ну, чекаємо подробиць, власне. Я би ще хотів обговорити ще одну атаку, яка відбувалася раніше. Аеродром Морозівський, якщо я правильно пригадую, це вже на території самої Росії. Це вже чи третя атака на цей аеродром, чи більше, але маємо вже якісь певні результати. Тобто йде мова про те, що вдалося уразити позиції дивізіонів ЗРК С-300, С-400, район стоянки літака Су-34 і інші об'єкти. Що достеменно відомо в цій ситуації про наслідки атаки? Ну, в будь-якому разі ми бачимо, що зараз це була атака комплексна. Було використано декілька засобів ураження. Засобами ураження це були не балістичні ракети чи щось таке інше, це були дрони. І російські засоби протиповітряної оборони, які розміщувались безпосередньо біля аеродрому і які прикривали аеродром, вони не впорались з задачею по перехопленню цих об'єктів. Хоча вони, знову ж таки, повторюю, це не балістична ракета, це дрон, це дозвуковий об'єкт з обмеженою швидкістю і, в принципі, проти якого повинна була ешелонована ППО відпрацювати. Отже, все це вказує на те, що навіть такі об'єкти, як аеродроми, на Росії недостатньо захищені. А що ж до нанесення ударів по ним, то ціллю були не тільки засоби протиповітряної оборони, а й окрім всього іншого, звісно ж, це і літаки тактична авіація, фронтові бомбардувальники Су-34, які безпосередньо базуються на цьому аеродромі. Су-34 є основним носієм станом на сьогодні коригованих авіаційних бомб, КАБів, і тому знищення самих носіїв для нас є максимально важливою задачею, щоб зменшити кількість використання КАБів. Тут боротьба не стільки проти КАБів, скільки проти самих носіїв. Ви згадали про літаки. Я хочу повернутися до історії з перебазуванням російських в ескадрилі літаків ТУ, типу ТУ. Йде мова про те, що їх перебазовують ближче до території України. Що це означає? Чи це насторожує? Тому що я зараз бачу просто вали інформації, маніпуляції на цю тему. Ой, готується масована атака на 300 ракет і пішло-поїхало. Ні, ну на 300 ракет не готується, це точно. Те, що це може бути дійсно підготовка до комбінованого ракетного удару, цілком можливо. Тобто зменшення відстані, воно також впливає на результативність ударів, тому що чим менше відстань, тим менше час підльоту. Чим менше час підльоту, тим менше можливостей по реакції, щоб відреагували засоби протиповітряної оборони і високоефективно протидіяли. Тобто в цьому є логіка. Ми повинні відноситись до цього без якоїсь там паніки, вірити повітряним силам Збройних сил України, а те, що вони їх там накопичують, в принципі, якщо говорити про можливості російських окупаційних військ по використанню ракетної компоненти, то цілком можливо, що вони накопичили станом на сьогодні
Для такого разового удару десь по компоненті Х-101-555 більше ніж 30 ракет. В них є в наявності точно для такого удару. Відповідна кількість літаків, 14, наприклад, говорить про те, що воно повністю корелюється з тим середнім навантаженням, яке зараз несуть Ту-95 МС. Я нагадаю, що ці літаки, які мають можливість нести до 8 ракет Х-101-555, кожен з цих літаків, за його характеристиками, вони останні півтора роки частіше підіймалися для пусків двох або максимум чотирьох ракет, інколи навіть одну запускали з одного борта. Тобто 14 літаків – це може бути якраз така кількість в межах 30 ракет. Але це не говорить, що не будуть використані ракети «Калібр», що не будуть використані Х-59-69 і, звісно ж, кинджали та «Іскандери». Тому цілком можливо, що це дійсно зараз відбувається підготовка. Пане Олександре, чи правильно я розумію, що в росіян, по суті, зараз немає проблеми з виготовленням тих чи інших ракет, а от з самими носіями, тобто з літаками, можуть виникнути? Тобто вони, м'яко кажучи, не нові. Чи це все-таки справа не одного року, умовно кажучи, щоб вони вийшли з ладу? Це справа не одного року. Вони постійно знаходяться на обслуговуванні та ремонту після кожного польоту. І їх намагаються тримати в більш-менш боєздатному стані, постійно наглядаючи за їх станом. Хоча, звісно, так, їх ресурс вже відпрацьований давно. А що ж до ракет, тут є такий момент, все ж таки з ракетами в них є проблема, не тільки з літаками, тому що Росія не може себе забезпечити виробництвом тієї кількості ракет, яка їм необхідна для підтримки системного сталого терору території України. Тому все ж таки проблематика в них є і з можливостями виробництва ракет. Але виробництво ніколи ще не зупинялося. Воно продовжується і надалі. Зрозуміло. Тобто тут є багато нюансів. Цікаве повідомлення, яке теж доволі насторожливо виглядає, те, що Китай надає Росії розвідувальну інформацію з власних супутників, яка також використовується у війні проти України, зрозуміло, про це повідомляє Bloomberg. Чи можуть китайці допомагати, зокрема, завдяки своїм супутникам, якимось чином завдавати ударів таких масованих? Чи все-таки тут йдеться про якусь іншу інформацію, яка якимось іншим чином використовується? Даруйте за таке формулювання. Цілком можливо, тому що цю інформацію якось безпосередньо фактажем не підтвердити. Її важко підтвердити, її важко спростувати. Тобто отримання розвідувальної інформації з супутників китайських, російським Міноборони чи Генштабом. Як то кажуть, де ваші докази, так? Це мем. Скажімо наступним чином, це саме та допомога, майже мілітарного характеру, які можуть використовувати китайці для передачі Росії і при цьому не бути напряму звинуваченими. А якщо навіть з'явиться якийсь доказ, що Китай це дійсно робив, в Китаї дуже швидко знайдуть якогось винного, якого одразу звинуватять в корупції, що його підкупили російські спецслужби, що керівництво Китаю цього не знало. Його дуже швидко розстріляють, звісно ж, як і треба, по китайському закону. І, в принципі, все. Китай в даному випадку чистий. Тобто передача такої інформації – це набагато простіша ланка взаємодії, аніж, наприклад, передача боєприпасів чи техніки, що може бути підтверджено і буде верифікована доказова база, що Китай приймає безпосередню участь в війні проти України на боці Російської Федерації. І там вже і санкції підуть, і інші обмеження, що Китаю взагалі не потрібно. Але це виглядає, знаєте, на гру «бачу, не бачу». Тобто це ж суті не змінює все одно те, що Китай допомагає Росії. Але, мабуть, західний світ все-таки якось так загрався трошки в цьому плані. Тому що, яка для нас різниця? Чи це відбувається приховано, ця допомога? Чи вони надають те чи інше озброєння? Зрозуміло, що це б мало якісь інші наслідки для нас. Але все одно ця кооперація є. І це факт, мабуть, чи ні? Так, це гібридний формат, його так можна назвати. Китайський дрон, який літає по зоні бойових дій в Україні, це допомога чи не допомога? Допомога, але дрон, FPV-дрон, це фактично китайського виробництва, цивільний комерційний засіб, який в
подвійного призначення, і за нього неможливо якось звинувачувати Китай у тому, що він допомагає таким чином Росії. Ось якби він відправляв танки, оце так. А от з дроном ні. До речі, в нас дрони літають китайські, ми також їх використовуємо. Отже, таким чином Росія може звинуватити Китай у тому, що він допомагає Україні. І таких прикладів, до речі, багато. А з країн, які підтримують досить такі непогані стосунки з Росією, але при цьому допомагають Україні. А небагато про ці країни говорять, і це правильно, в медійному просторі про них краще говорити вже після війни, хай допомагають собі далі. Але буде багато про що сказано, і дійсно таким чином на Росії могли б відреагувати, і мовляв, ну що ви робите? Ми вам, наприклад, там відправляємо зброю, також продаємо на експорт, чи якісь інші, чи енергоресурси, а ви допомагаєте укранацистам, як вони там кажуть. Отже, тут можна сказати гібридне проти така гібридна баталія 50 на 50. Ну, любов до Китаю завжди вилазить боком. Декілька країн європейських вже загралися до того, що і порти свої просто повіддавали китайським компаніям, всьому іншому. Це доволі небезпечна штука. Фронтова ситуація. Штурмова група батальйону «Скала» провела нічний штурм і вибила російських окупантів з позиції під Вугледаром. Йдеться у повідомленні, в репортажі, точніше, на ютуб-каналі «Бутусов Плюс». Ну, власне, тут доволі багато деталей. Як це відбувалося? Застосовували бойові машини «Бредлі», стрімкі маневри. Як би ви описали зараз ситуацію під Вугледаром? Складна, як і по всій лінії бойових зіткнення. Вугледар – це один з напрямків. Це одна з тих локацій, яку росіяни намагаються будь-якою ціною захопити. І основна їх задача – це саме захоплення через оточення Вугледару з півдня та з півночі. З півночі це їм можливо зробити тільки з виходом на Водяне. І вони зараз намагаються максимум прикладати зусиль, щоб по напрямкам Новомихайловка, Парасковівка, Константинівка, а також Солодке, Водяне створити ось цю умову охоплення не тільки з півдня, бо з півдня Вугледар, його з півдня тиснуть Павлівка та Микільське. А от саме з півночі вони намагаються створити ось такі умови по лінії Парасковівка, Константинівка, Водяне. Угу. Інші новини. Переходимо до блоку про Великобританію. Там у мене є декілька питань. Збройні сили Великобританії тренують українських новобранців на системі ППО. Я сподіваюся, що я правильно скажу, як воно називається, Star Streak, правильно? Джерело, про це повідомляє нам, власне, Генеральний штаб, посилається на Міноборони Збройних сил Великої Британії. Якщо говорити про цю систему ППО, це британський переносний зенітно-ракетний комплекс, портативна система протиповітряної оборони малої дальності, оптимізована для забезпечення захисту від повітряних загроз. Розкажіть, будь ласка, простими словами. Тобто це суто фронтова історія, правильно? Тобто, аби могти збивати що саме і наскільки це новітня зброя? Ну, це дуже цікавий засіб, тому що він ще має мобільну, до речі, зараз демонструється, це Alvis Stormer на гусеневому шасі, а також її на колісному шасі варіації. Тобто це може бути і мобільний, це не просто переносний зенітно-ракетний комплекс, є ще й мобільна версія. І було б непогано, досить цікаво було б мати саме мобільну версію, вона найбільш ефективна. А це дійсно комплекси малого радіусу дії. Вони здатні знищувати на близьких відстанях такі об'єкти, як, наприклад, ну, шахет 136 бронкамікадзе, гелікоптери, штурмову авіацію, авіацію, яка летить на здійснює польот на відповідних висотах. Тобто, як елемент ешелонованої ППО малого радіусу дії досить ефективні засіб. І нам він був би корисний не тільки для використання по лінії бойових зіткнення, а також і в тилу для боротьби, відповідно, як з розвідувальними БПЛА, так і з шахедами. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, чи читали ви або бачили виступ Валерія Залужного, який нещодавно мав слово в одній із подій, які організовував Королівський інститут в Великій Британії, щоб я зрозумів, чи можемо ми поговорити про цю промову? Я за всім не встигаю слідкувати, за всіма подіями. Ну тоді поки відкладемо тоді обговорення. Лише в двох словах для глядачів скажу, що це була велика промова, де Залужний, власне, окреслив ту стратегію України вже як
дипломат, вже як посол. І, власне, звернення першочергово адресувалося західному світу, аби він розумів, власне, що відбувається далі. Поїхали далі. Новина про те, що наразі 500 000 військовослужбовців НАТО перебувають у стані підвищеної готовності в країнах ЄС. Про це заявила речниця НАТО Фарах Дахлала. Це щось надзвичайне? Це зараз сталося? Чи, в принципі, впродовж останніх 3 років повномасштабного вторгнення десь такою конфігурація є? 500 000 підвищена бойова готовність? Це, в принципі, нічого дивного в тій ситуації, яка зараз відбувається. В принципі, декілька разів вони вже ще до повномасштабного вторгнення в Україну в такій фазі знаходились. Це, скажімо так, за умов того, що на європейській частині континенту відбувається повномасштабна війна, найкривавіша та наймасштабніша з часів Другої світової війни, це нормальний стан Північно-Атлантичного альянсу знаходження в такій фазі боєготовності. Отже, я б не звертав на це увагу на щось унікальне. Це класично за статутом, як повинно бути. Цікаво, вона про Румунію є, про те, що Сполучені Штати розгорнули стратегічні бомбардувальники Б-52 на одній з авіабаз в цій країні. Там відбуватимуться певні навчання. Військово-морські сили США у Європі про це повідомляють. Щось нам цікаво довідатися, власне, про ці літаки, про самі навчання? Самі по собі ці літаки – це стратегічні бомбардувальники ракетоносці. Вони використовуються, так би мовити, в складі ядерної тріади. В принципі, досить потужний літак. Так близько він ще не базувався від самої Російської Федерації, саме якщо казати по лінії Румунія-Молдова-Болгарія. В принципі, це демонстрація готовності Північно-Атлантичного альянсу, партнерів, членів альянсу до будь-яких загроз. Але не щось більш глобальне та підготовка для чогось більш глобального. Найманці кубинські все-таки складають велику частку іноземців, які воюють проти України. Знову ж таки, посилаюсь на Bloomberg, який написав великий матеріал про те, що Росія надзвичайно зацікавлена саме в кубинцях, хоча вони інших вербують також, пропонують доволі великі пристойні гроші. Ну, Куба, м'яко кажучи, не дуже багата країна, тому там навіть якийсь середній заробіток європейський здається доволі великим. Ну, це реалість життя. Наскільки загрозливою виглядає ситуація саме з укомплектуванням Росії цих от іноземних найманців, не тільки з Куби. Наскільки це масове зараз явище? У принципі, так, воно має місце бути, але з іншого боку, 1000 кубинців чи 1000 бурятів різниці майже ніяк. Хоча з кубинцями буде набагато важче. Це банально, для Росії потрібно м'ясо. Їй не вистачає його. Зараз Росія переходить в фазу війни, коли вона мінімізує використання техніки, і майже всі бойові задачі виконують виключно саме піхотною компонентою. Їм зараз м'яса буде потрібно якомога більше. А на Росії його набрати стає все важче і важче. Ми можемо навіть бачити, як зараз по російським федеральним округам та регіонам розміщуються білборди, мовляв, прийди військомат і отримує, підпиши контракт і отримує одразу 1 000 000 чи 1,5 мільйона рублів. Тобто ось так вони намагаються мотивувати, заохочувати мобілізованих. Це було в 2022 році? Ні, такого не було. Просто підписуєш контракт, отримуєш 250 тисяч на місяць. В другій половині 2022-го так. Були вже виплати, типу, підписуй контракт, тут разу отримуй 250 тисяч, а далі вже помісячно. І вони збільшують ось це заохочення. Про що це каже? Нема бажаючих. Недостатньо бажаючих, згідно з їх втратами, які йдуть в зоні бойових дій, і потребами щомісячної компенсації цих втрат. Отже, і те, що вони почали використовувати найманців з Непалу, з Близького Сходу, з Сирії, з країн Африки, з Куби, звідки тільки можливо.
Це все пов'язано з тим, що їм не вистачає людського ресурсу. Звісно, всі ці найманці це значно ускладнює. Це, ну, це мультикультурна, по-перше, буде в них явище в армії зараз. Це дуже складно між собою якось владнати, поєднати оце взаємовідношення. Окрім всього іншого, це величезний мовний бар'єр. Якщо дві різні якісь національності, це ще куди не йшло, три. Але коли один там на пуштунському розмовляє, інший на французькому, хтось на іспанській, португальській і так далі, і таке інше. Тобто тут буде досить серйозний мовний бар'єр, що буде впливати на ефективність виконання бойових задач. Отже, ну тут таке собі. Та воно з одного боку так, а з другого, якщо їх використовують просто як гарматне м'ясо, то сказати «пріть вперед» різними мовами не складає якоїсь особливої складності. Чи все-таки координація тут важлива? Ну, якщо ви хочете, щоб було виконано ефективно бойову задачу, потрібна, звісно ж, повноцінна координація, а не ось бач лісопосадку, іди її штурмуй. Ну і все, він пішов, його там скасили. Різні є такі собі тактичні дії, які потребують знання тієї чи іншої, володіння тією чи іншою мовою. Ну і це буде впливати на їх втрати. Дякую. Військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був з нами на зв'язку. Спасибі за цікаві відповіді. Повернемось з новинами о 10. Вже сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснить офіційний візит до Китаю. Він триватиме 2 дні, тобто включно до чого? До четверга. Дуже скупе повідомлення з'явилося на сайті Міністерства закордонних справ. Повідомили, власне, що такий візит відбудеться. Він відбуватиметься на запрошення міністра закордонних справ Китаю Ван Ї. У ході зустрічі переговорів сторони передадуть обмін думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. Щоб це не значило. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю в досягненні сталого і справедливого миру. Це не тільки далі обговоримо. Директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв з нами на зв'язку. Олександр, вітаю. Так, вітаю, добрий ранок. Зазвичай ми Сполучені Штати обговорюємо, але я запропоную розпочати нашу бесіду саме з Китаю, тому що в світовій політиці все дуже переплетено, особливо коли чуєш дві назви країни – Сполучені Штати і Китай. А яка мета візиту міністра закордонних справ України до Китаю, на вашу думку? Тому що говорити про те, що Китай зараз намагатиметься якось стати прихильнішим до України, ну, сумнівна річ, як мені здається. Це дійсно сумнівна річ, і дійсно треба розуміти, що проукраїнські ми Китай не зробимо. Ми, на жаль, не зможемо досягти того, щоб Китай точно зайняв нашу позицію, підтримував нашу територіальну цілісність, незалежність і так далі. Що ми можемо зробити? Так це переконувати Китай, контактувати з ним і зробити все можливе, аби він не бачив необхідності, не бачив реальної логіки в повноцінній підтримці російської агресії. Тобто, реально, що ми можемо дозволити Китаю, відкрити Китаю, так це показати йому шлях нормальної співпраці з Заходом. Китай багато разів казав, що він серед всіх західних держав сприймає або Європейський Союз як велику цілісність, або Сполучені Штати Америки. А все, що посеред ними, або окремі держави в межах об'єднань, це так. Це поза межами його прямих інтересів. Але такі держави, як казав сам МЗС Китаю, можуть бути місточками. Місточками взаємопорозуміння. І тобто, ну, будучи такими, знаєте, циніками і прагматиками, ми маємо розуміти, що з точки зору Китаю ми не є рівноцінним гравцем. Але ми можемо стати місточком. Місточком до порозуміння зі Сполученими Штатами, місточком до порозуміння з Європейським Союзом. І таким чином можемо стати набагато цікавіші для китайців, ніж зараз є Росія. Ну, але якщо дивитися на оптику чи на те, як бачить ситуацію в світі Китай, то Україна може бути угодною самому Пекіну, мені здається, лише при повній залежності від Росії. Тобто вони нас ще не розглядають взагалі як самостійну одиницю, якось так складається. Чи все-таки я тут перебільшую? Вони дійсно не розглядають нас як самостійну одиницю, вони нас бачать як частину, як вони це називають, західної проблеми. Тобто ми не стільки є чимось, що має бути Росією, ми не стільки є чимось, що має бути окремим гравцем. Ми для них є частиною того, що робить Сполучені Штати Америки.
Тобто, як ми з вами до цього казали, ми є оцим місточком Сполучених Штатів Америки, Сполучених Штатів, яким вони впливають на Росію, впливають на Євразію, на Східну Європу і так далі. І вони багато разів казали, що і війна розпочалася через те, що ми мали контакти з американцями, і росіяни мають свої безпекові проблеми, тому що Україна контактує з Заходом. Тобто, скоріше, ми для них не те, що має стати Росією, ми для них те, що не має посилювати Захід. І тому вони, до речі, в своєму плані, той, що пропонував Сі Цзіньпінь Олафу Шольцу, і в своїх заявах вони постійно кажуть, що Україна має утриматися від будь-яких значних геополітичних кроків. А ще в березні 22-го року в їх заявах звучало, що бажання України вступити до НАТО і стало причиною цього конфлікту. Тобто вони ситуацію бачать так, що ми не Росія, ми все-таки частина Заходу, але саме через нас почалася війна, і саме через це зараз в світі багато нестабільності. Ну, я так розумію з ваших слів, що їхати до Китаю треба було, але великих надій на це покладати не варто. Абсолютно вірно. Тобто нам треба тримати руку на пульсі. Нам треба мати з ними контакт. Китайці ніколи нічого не кажуть напряму, як ми з вами завжди на ефірах розбирали. Вони ніколи не дають той рівень контакту всім державам, які вони мають в голові. Але з іншої сторони, якщо цих візитів не мати, якщо не мати цієї офіційної дипломатичної сторони, яку китайці дуже люблять і на яку вони звертають увагу, наша ситуація буде набагато гірша. Тобто тримати ворогів ще ближче, ніж друзів, це, в принципі, правильна стратегія в даному випадку. Ну, ви знаєте, я не дуже люблю цієї ідеалізації дипломатичної культури Китаю, там, тому що це все минувшина, це вже минулі століття, і відколи там комуністи при владі, там все геть змінено. Добре, це вже дуже суб'єктивні речі пішли. Сполучені Штати. Камала Гарріс побила рекорд, їй вдалося накопичити 80 мільйонів пожертвувань. Тобто, звичайні американці політично активні, а в Америці це доволі популярно, накидали її гроші, накидали так, що вона побила рекорд Дональда Трампа, який зумів зібрати, якщо я не помиляюсь, 50, здається, мільйонів. А в Байдена було удвічі менше. Чи це показник підтримки, коли за один день 80 мільйонів накапало? Це насправді показник підтримки, але я би не сказав, що пані Харріс треба це все приписувати на свій рахунок. Давайте згадаємо, що донори заморозили 90 мільйонів доларів підтримки Байдену, коли Байден не захотів зніматися. І от як зараз, як тільки Байден знявся, ми бачимо надзвичайну активність і малих донорів, тобто окремих людей. Ми бачимо велику активність донорів середнього малого бізнесу. Ми скоро побачимо, як до неї підтягнуться великі донори, великі суперпаки демократичної партії. Тобто, в першу чергу, я би казав, що це не стільки гроші за Камалу Харріс, це в першу чергу гроші проти Дональда Трампа. Після замаху на Трампа, після того, як, по суті, республіканці зайняли всю інформаційну адженду Америки, після того, як вони почали активно рухатися і збирати і пожертви, і підтримку, і рости в відсотковій підтримці на федеральному рівні, стало зрозуміло, що демократам треба щось робити. Треба діяти, треба реагувати. І мені здається, от зняття Байдена і те, що зараз Харріс отримує величезні кошти на свою кампанію, це скоріше показує те, що люди голосують проти Трампа, голосують своїми грошима, в першу чергу. Ну, у випадку з Гілларі Клінтон це не допомогло перший раз, ну, не знаю, побачимо. Це вже вирішене питання, що вона буде таки кандидаткою від Демократичної партії. Чи до 9 серпня, наскільки я розумію, це якраз останній день, коли вони можуть оголосити, ще може багато чого змінитися? Ну, давайте не спішити, тому що все-таки, ви абсолютно правильно кажете, до 9 серпня може багато що змінитися. От буквально за годину до того, як я вийшов до вас на ефір, було останнє повідомлення, що нібито кулуарно Камала Харріс забезпечила собі підтримку достатньої кількості делегатів під час партійної конвенції 9 серпня. І що нібито за неї мають проголосувати. Але обов'язку цих делегатів проголосувати саме таким чином, або підтримувати свої там зобов'язання перед штатом, або дотримуватися домовленостей з кандидатом, немає. Тому абсолютно чітко може статися те, що називається повстання делегатів або повстання виборщиків, коли в останній момент вони можуть проголосувати за іншого кандидата. Тому поки що ситуація з Харріс, ну, достатньо двояка. В партії досі є достатньо серйозні кандидати, достатньо серйозні конкуренти для Харріс. А тому поки що чекаємо. Зараз вона виглядає найбільш перспективно. Вона має гроші, вона має підтримку Байдена, вона вже домовляється з делегатами. Але, ну, це американська політика 24-го року. Тут краще дочекатися вже офіційного оголошення.
Але якось американській політиці, яка здавалася б демократична, виявляється дуже якісь дивні для мене штуки. В Україні олігархія, а в Сполучених Штатах битва кланів. Там Клінтони проти Обам, Обами проти Клінтонів, там Пелосі і компанія. Виходить так, що родина Клінтонів сказала, що ми не проти Гарріс, а от в Обами щось пішло не так. Ця боротьба припинилася, чи все-таки це більше таке з розряду якоїсь конспірології? Це не конспірологія. Не конспі... Ну, зараз скажімо так, ці клани не контролюють там якийсь таємний уряд, вони не є цим таємним урядом, вони не спілкуються з масонами, вони не є масонами. Але треба розуміти, що вплив кланової політики, особливо в демократичній партії, він завжди був високий. Ми згадаємо хоча б клан Кеннеді, який декілька десятиліть, по суті, був ключовим розпорядником ролей в межах самої партії. То яка тоді клани... це демократія? Так, ну це демократія, але це, знаєте, це демократія клас... класичного такого ренесансно-античного стилю, коли були великі клани, які, в принципі, намагалися під килимними іграми завоювати підтримку звичайних виборців. В чому тут демократичність? І чому ми все-таки кажемо, що американська політика залишається демократичною? Вони мають вплив лише на етапі формування партійної політики. Тобто в межах окремого об'єднання, себто партії, демократична партія або республіканська партія, ці клани мають свій неформальний вплив. Але як тільки це стосується грошей виборців, як тільки це стосується грошей платників податків, як тільки це стосується грошей бізнесу, отут включаються правоохоронні органи, тут включається судова система, яка в даних умовах, в умовах американської реальності, що найбільше зацікавлена схопити їх за хвоста, якщо буде якесь порушення. Тому що якщо ми візьмемо Україну або будь-яку іншу демократію, вона буде зацікавлена заробити, вона буде зацікавлена підтримати такі олігархічні рухи. В американській системі, навпаки, вона зацікавлена їх схопити на гарячому, тому що це і перспектива підняття по службі, це перспектива вищих зарплат, це перспектива слави професійної кінець кінцем. А тому, от як тільки якась політика або дії стають публічними і стосуються грошей людей, ось тут включаються елементи контролю, тут включається американська система. А те, що відбувається в межах партії, в межах внутрішніх договорників, ну хай вони собі домовляються, вони ж все рівно для того і створили політичну партію. Нам би такі системи балансування, я, звісно, жартував про те, яка це демократія, все зрозуміло. Нам би до такої системи дійти. Камала Гарріс і Україна. Відверто кажучи, я не можу зрозуміти, чи взагалі вона висловлювала впродовж останніх 3 років, правильно, вона віце-президентка, свої думки, чи все-таки це просто продовження політики Джозефа Байдена, що абсолютно логічно, бо вона віце-президентка першочергово. Вона брала участь у мирному саміті в Швейцарії, вона приїздила, якщо я не помиляюся, на Берлінську конференцію, мала декілька зустрічей з Володимиром Зеленським, і це було таке висловлювання, скажімо так, в продовженні підтримки. Тобто ми можемо зрозуміти, що насправді думає Камала Гарріс як приватна персона чи як політикиня, і чи може це відрізнятися від того, що вона казала, чи мусила казати, чи хотіла казати в продовження політики Байдена? Насправді це питання, яким зараз страждають навіть американські колеги, дуже багато зараз статей, то що насправді думає Камала Гарріс. Тому що всі її попередні виступи, як ви правильно сказали, це були відголоски або просто пряма передача політики адміністрації. І це не є погано, це логічно в цьому випадку. Абсолютно, абсолютно. Тобто пані Гарріс, вона була, знаєте, таким класичним віце-президентом. Тому що Джозеф Байден свого часу був нестандартним віце-президентом. Він мав свою адженду, він мав великий спектр повноважень. Президент Обама надав йому, по суті, можливість займатися повністю зовнішньою політикою, так як він це бачить за потрібне. Гарріс в цьому плані вона була більш класичним віце-президентом і, по суті, просто другим голосом самого президента. І не маючи власних якихось там стратегій, власних директив, власних поглядів, вона відтворювала загальну політику Білого Дому, що, абсолютно погоджуюсь, є повністю нормальним. Але це нам показує, що на даному етапі ми не можемо сказати щось про її власну політику. З точки зору політтехнології, їй приходиться переймати на себе передвиборчу кампанію посеред етапу цієї кампанії. З точки зору політтехнології, їй необхідно зберегти стратегію Байдена. З однієї простої причини. За стратегію Байдена було готово голосувати більше половини американців. Те, що він втрачав відсотки, було пов'язано виключно з тим, як він виглядав, як він себе почував. Ой, Олександре, ви з нами? Здається, не дуже.
прилаштуємо зараз зв'язок. Я ще хочу зрозуміти, власне, що варто чекати від кандидата від кандидатки віце-президента, якщо Камала Харріс таки буде брати участь у цих виборах, тому що повна пітьма поки що з цим не зрозуміло. Обговорювалися кандидатури певних губернаторів, вони відмовилися поки що від цієї пропозиції. І тому цікаво змоделювати, власне, якою парою демократична партія може піти на вибори. Але я наголошую, що ще до 9 серпня багато чого може змінитися. Це є остаточна дата, коли, власне, мають відбутися внутрішні голосування, де і виберуть кандидата чи кандидатку, радше за все, в президента від Демпартії. Олександре, а ситуація з Камалою Харріс більш-менш так трошки прояснилася, тобто світліше стало в цьому плані, хоча це так звучить зараз з мого боку не дуже коректно. Я маю на увазі, що стало більш зрозуміло, що вона є основною кандидаткою в цій передвиборчій кампанії з боку демократів, але не зовсім зрозуміло, хто піде з нею в парі. Тобто, чи зарано ще про це думати? Тому що всі почали моделювати, там, міністр транспорту, губернатор того штату, керівник прокуратура тамто. Чи не зарано взагалі ці процеси так крутити-вертіти? Ну, зважаючи на те, що до партійного з'їзду буквально декілька днів, ну, трохи більше тижня, зважаючи, що до виборів всього декілька місяців, вже треба розуміти, з ким вона буде йти в парі. Тому що на цих виборах, як ми бачимо, віце-президент має величезне значення. Віце-президент мав величезне значення не лише через вік Байдена, вік Трампа, ну, тепер вже просто вік Трампа, а все-таки так чи інак, але Харріс, яка була віце-президенткою, Харріс, яка тільки вступає в роль кандидата у великій політиці, вона має показати, що вона, окрім себе самої, своєї стратегії, вона може підбирати відповідно персонал, вона може підбирати команду. Тому я трохи розширю ваше це питання. Не тільки питання віце-президенті, сюди ж дописується велике питання, яка команда з неї прийде до Білого Дому. Зазвичай там в 19-20 столітті, коли віце-президенти займали місце президента, вони підтягували свою команду, яка з ними була ще в офісі віце-президента, і розставляли їх на відповідні позиції вже в президентському офісі. Як буде зараз? Чи Камала залишиться з радниками, краще так сказати, з тими радниками, які були у Байдена, чи вона підтягне своїх, це залишається питанням відкритим. І, до речі, ще десь питання, чи залишиться Джейк Саліван, це вже для українського контексту, чи залишиться Джейк Саліван радником з питань нацбезпеки, а чи Камала Харріс обере когось нового. Тому питання віце-президента, ну, не тільки в самому віце-президенті, це в цілому питання підбору своєї команди. Але тут ще питання в тому, що, власне, от добре, що ви згадали про цих радників, що від них багато чого цікавого залежатиме і для нас. Тому що Камала Харріс в своїй політичній діяльності, як мені видається, була більше сфокусована саме на внутрішньоамериканських справах. Прокурорка, губернаторка, правильно, губернаторкою ж була. І так, вона, так. Я можу помилятися, прийдайте мене, але вона, здається, не дуже багато досвіду має саме в справах іноземних, закордонних, міжнародних. Скажімо так, вона, ну, прямо кажучи, вона взагалі їх. Вона займалася реформою судів, вона займалася реформою поліції, вона займалася прикордонним регулюванням. На посаді губернаторки прокурорки вона займалася переважно боротьбою з наркотиками, з наркотрафіком і, знову ж таки, з нелегальною міграцією. Питання щодо її зовнішньополітичних успіхів, ну, дуже і дуже розмите. От зараз, до речі, всі республіканські медіа, в першу чергу Fox News, згадують її не дуже успішний виступ в Кореї, коли вона відвідувала війська, там і заявила, що жодним чином не можна пропустити через демаркаційну лінію агресорів з Південної Кореї. О, ну, тобто, насправді, в неї дійсно досвіду в дипломатії, міжнародній безпеці не так багато. Тому дійсно, хто буде радником з питань національної безпеки? Хто буде її вибором в плані державного секретаря? Хто буде її пропозицією на секретаря з оборони? І тим паче, хто буде призначенцем на керівника розвідувального співтовариства? Бо ця посада в останні роки через агресію Росії і Китаю стала все більш і більш значимою. Тому головне, нам варто дочекатися, кого вона буде пропонувати, обирати. І це насправді нам дасть більш чітку картину, як сильно вона готова ділитися повноваженнями і яка буде насправді її політика. Давайте дамо пані трохи часу. Ну, серйозно, минуло буквально 2 доби, я думаю, що це просто фізично нереально все розповісти, всім розказати, тут у мене буде цей, там та, там той, і пішло-поїхало.
Яку взагалі тактику боротьби може Камала Гарріс зайняти щодо Трампа? Ну, вона не може вийти, даруйте, сказати йому, ти там застарий, все, йди звідси. Ну, тобто, не, вона не вряд чи буде спекулювати на темі там віку, що відбувалося між попередніми, скажімо так, кандидатами основними. Ніхто нам пряму з тим чи іншим чином не говорив, але основні розмови точилися про їхнє здоров'я, про їхній стан, як вони ходять, як вони говорять, чи нічого вони не забувають. Так. Насправді Харріс от в плані побудови наративу стосовно Трампа, вона в дуже складній ситуації. Тому що дуже багато було сказано і республіканцями, і навіть незалежними журналістами про те, що, можливо, риторика демократів щодо Трампа була за жорсткою. Тобто казати про те, що він хоче повернути фашизм, казати про те, що він сповідує цінності Гітлера, казати про те, що він хоче бути диктатором, і от зараз на Трампа зробили замок. Але, і зараз бачите, Олександре, але навпаки, я читав публікації американських медій, там, які пишуть про те, що сама Гарріс така доволі сувора пані у своїй поведінці в роботі, я маю на увазі. Ось, абсолютно. Тобто, мало того, що вона не зможе напряму цим атакувати Трампа, вона ще й сама така. От, до речі, ви правильно згадали, коли вона була прокуроркою штату Каліфорнія, вона ж вважається досі однією з найжорсткіших, і дехто каже найжорстокіших, прокуророк штату Каліфорнія за останні декілька десятиріч. Бо вона насправді запроторювала людей у в'язницю, навіть коли в неї просто були підозри в зберіганні або використанні наркотиків. Тобто, не дочекавшись повноцінної експертизи, дуже багато справ вона протягувала, як казали, експресом. І було посаджено, якщо не тисячі, то майже десятки тисяч людей. Тому проблема була з її такою, скажімо, жорсткою поведінкою, достатньо серйозна, тому вона не зможе. Але я тут з другого боку додам, буду так з вами дискутувати, що тут питання вже далі до судів. Тобто прокурор не може просто так посадити і людина буде сидіти. Тому знову ж таки повертаємося до американського балансу. Абсолютно вірно. Але все-таки ці справи приписують їй. Бо все-таки генеральний прокурор штату має достатньо вагомі повноваження, щоб деякі справи, скажімо так, пришвидшувати в плані їх порядку денного, коли вони розглядаються, якими суддями і так далі. Тому вона мала на це певний вплив, і тому ви абсолютно правильно кажете, що судді мали прикінцеве рішення, але все-таки оцю велику кампанію посадок приписують їй. Тому от вона не може нападати в плані жорсткої політики на Трампа, вона не може нападати на Трампа в плані віку. Все, що їй залишається, це апелювати до базового сигналу, який зараз прийняла Демократична партія. А базовий сигнал звучить так. Всі, багато хто не хоче Трампа з тих чи інших причин. Економічних, політичних, особиста недовіра, антипатія до Трампа. Давайте голосувати за Харріс, просто щоб не було Трампа. Тобто, насправді, зараз вся кампанія будуватиметься на тому, що давайте голосувати проти когось, а не конкретно за когось. І це було передбачувано, бо якщо ти посеред виборчого циклу міняєш кандидата, в нього не буде особливо багато часу сформувати політику, сформувати якісь свої бачення і так далі. От ви правильно сказали, давайте дамо жінці час якось сформувати команду, бачення і стратегію. Давайте, але все рівно в неї його не так багато. І тому ключовий меседж буде – голосуйте за Харріс, аби не було другого терміну Трампа. Десь я таке вже чув в році 2019-му, не здається вам? Два питання будуть коротких, бо мусимо завершувати вже зовсім скоро. Вони не стосуються Сполучених Штатів, а стосуються Євросоюзу. Високий представник ЄС Жозеп Борель заявив, що Україна продовжить шукати шляхи, щоб провести наступну мирну конференцію за участі Росії, але не на умовах самої Російської Федерації. Іноді цікаво дуже слухати заяви європейських американських посадовців. А що має Росію змотивувати взяти участь у цьому форумі, як не власні її інтереси? Тобто, як зрозуміти тут, що криється за цими словами? А ось тут ми повертаємось до нашої з вами першої теми розмови стосовно Китаю, стосовно нашої поїздки в Китай, стосовно того, що це може принести. Європейці, американці постійно повторюють, що лише Україна має обирати, коли вона почне переговори. Лише Україна має зрозуміти, в який момент сідати за стіл перемовин. Але при цьому вони постійно також повторюють, що тільки Китай може вплинути на позицію Росії і може зробити так, що Росія буде готова говорити на якісь базові лінії загального розуміння. Тому мені здається, це взаємопов'язані питання, що активізація західної дипломатії стосовно Китаю, активізація української дипломатії стосовно Китаю абсолютно чітко лягає в лінію того, що нещодавно наше керівництво заявило, що ми будемо робити другу конференцію «Формули миру» уже з участю Росії.
Останнє питання. Угорщина заблокувала фонди ЄС, звідки йдуть гроші на зброю для України. І мені здається, що це якраз фінал історії, яка називається перекриттям транзиту російської нафти до Угорщини. Я поясню глядачам просто контекст. Будапешт і заразом Братислава підняли вий про те, що Україна буцімто перекрила нафту, транзит російської нафти до цих двох країн. І я в це абсолютно не вірю. Це чисто технологічно неможливо. І взагалі йде мова про те, що буцімто ми наклали санкції на Лукойл, і через це припинилося транспортування. Почнемо з того, що «Укртранснафта» не має жодних угод з Лукойлом про транспортування самого ресурсу. Це перше. Друге, «Нафтогазі» вже спростували цю заяву. І третє, власне, мабуть, це і була мета. Тобто вирішив Орбан заразом з Фіцо просто спровокувати таку ситуацію, звинуватити Україну, покрасуватися перед своєю публікою, сказати про те, що от ми такі гарні, Україна така погана, і просто завдати удару у відповідь. Угорщина блокує зараз виділення цих коштів, Словаччина вже кричить на всю про те, що ми перекриємо зараз продаж до вас бензину там чи солярки, хоч там 10%. А, і, до речі, Угорщина вже грозиться навіть перекрити продаж струму, а це дуже сильний буде для нас удар. Десь так картина виглядає? Абсолютно так. І давайте згадаємо, чому Орбан їздив в Москву. Якраз через ці переговорні формати і нібито тиск на Україну вибивати собі знижки і на газ, і на нафту. Плюс списати 25% тієї заборгованості, що є. Тобто Орбан дійсно знає, що робить. Що ми про нього не казали, як би до нього не ставилися, але він все-таки досвідчений політик. Але в цьому плані не варто впадати відчай. Ми бачимо все більше і більше закликів в межах Європейського Союзу від наших партнерів до того, щоб мало того, щоб ігнорувати головування угоди. Тобто просто не підтримувати ініціативи, не бути на засіданнях, обходити якимось чином їх блокування і так далі. Так ще й знову постало питання використання статті номер 7. Статті номер 7, яка просто не дасть можливість Угорщини бути присутньою в залі засідань і брати участь в голосуваннях. Тому що Угорщина зриває спільну зовнішню безпекову політику Європейського Союзу. Тому так, Орбан грає дуже впевнено. Він дійсно торгує нашою темою і намагається набити собі би більше політичних балів. Але, на щастя для нас, ЄС 2024 року – це не ЄС 2014-го. Тут в них трохи побільше рішучості і готовності реагувати на таких провокаторів. Воно то так, але є така приказка, не зовсім політкоректна. Поки повний схудне, худий здохне. І якщо вони перекриють справді постачання електроенергії до нас, то це буде дуже печальна історія, але поки що це лише жахалки. Я сподіваюся, на тому воно і завершиться. Дякую. Олександр Краєв з нами був на зв'язку. Ми говорили про ситуацію в Сполучених Штатах і не тільки. Йдемо далі до новин. Порт Кавказ, біля Керчі, приліт по порому. Що там трапилось? Розпитаємо речника Української добровольчої армії Південного напрямку Сергія Бричука. Він з нами на зв'язку. Пане Сергій, вітаю вас. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Ну, от, власне, хочу про порт Кавказ у вас розпитатися. Ви першим повідомили про те, що там було гучно. В пором поцілили? Чи як його використовували росіяни? Які деталі є? Ну, по-перше, треба сказати, що продовжується стратегія, це так офіційно, да, продовжується стратегія України, Сил оборони України щодо знищення ворожої логістики, зокрема, і транспортної в тому числі. І, власне, сьогодні цей факт вже підтверджено. І, до речі, треба сказати, що це вже вдруге чи втретє навіть російська влада підтверджує такі прильоти по їхніх об'єктах. Це суто військовий об'єкт, на мій погляд, тому що я вже сказав, що це ворожа інфраструктура, яка підпитує угруповання військ на території нашого Криму. По-перше, по-друге, це ті... Пане Сергію, а я уточнюю, вибачте, що перериваю. Це ж не на території самого Криму знаходиться цей порт, щоб ми зрозуміли просто. Це Краснодарський край, так, як губернатор, так званий губернатор Краснодарського краю, він визнав те, що порт Кавказ зазнав ушкоджень, є в них загиблий один, є поранені. І головне, що прилетіло у паром, це те, що було відомо від ранку. І дякуємо губернатору Краснодарського краю, що він теж підтверджує цю інформацію. Як мінімум, наскільки мені відомо, було два прильоти. Яким видом озброєння туди прилетіло, зараз говорити не будемо. Я думаю, це не так важливо. Головне, що є результат. Ушкоджено, втрати, я сподіваюся, будуть доволі таки відчутними для ворога, і на якийсь певний час блоковано роботу цієї паромної переправи. Сьогодні дійсно трошки Керч налякала нас, на якому плані, хто не знав, що там щось вилітає. Але це
працювало в тому числі аналогів нет ППО окупаційне на території вже українського півострова, бачимо, як спрацювало. Можливо, їхня ракета теж прилетіла до цієї паромної переправи, то бачите, це такий спільний результат, і можна лише аплодувати російському ППО, що вони до нас долучилися. Ця робота буде продовжена і надалі, ми це прекрасно розуміємо, і це законні, підкреслюю, воєнні цілі для Сил оборони України. Я подумав, що це воно десь біля Керчі, прямо на, в Криму знаходиться. Думаю, що він Кавказ називається, в Криму велике питання. Тепер зрозуміло. Ну, за великим рахунком, ця Керченська протока, ви ж знаєте, що на одному боці є одна сторона вулиці, така ж сама, але вже і вулиця одна та сама, тільки через протоку. Так що, ну, фактично, це одне й те саме, фактично. Угу. Добре. Кубань наш. Ясно. А якщо говорити про цю паромну переправу, що вони постачали там? Озброєння якесь відбувалося, переправлення? Ну, власне, того... вона по-різному використовується. Давайте не забувати, що та сама питна вода, медикаменти, продукти харчування, це на сьогодні теж є зброя, тому що це той ресурс, який працює на ворога, який його підтримує, то, власне, будь-що можна розглядати саме як товари військового житку, і якщо б ще потрапило десь якесь БК, було б непогано, але наразі немає інформації, щоб там щось детонувало. Ну, в принципі, так досить непоганий результат. Результат такий, що є приємним, треба його поставити, як кажуть, плюсик і рухатися далі. Добре, рухаємося далі. Маємо більше подробиць про удар по аеродрому Морозівськ в Росії самій. Що відомо? Що можемо зараз констатувати? Відомо, перш за все, що я розглядаю буквально все це з військової точки зору. Я розумію, що багатьом хочеться, щоб там були знищені літаки. Перебував там один літак Су-34, чи ушкоджений він, чи ні. На момент удару перебував, це 20 липня, нагадаю, вся ця історія відбулася. Але більш важливо все-таки інше, на мій погляд, це ураження аеродромної інфраструктури. Це те, про що ми говоримо. Адже це і злітно-посадкова смуга. Мова йде про пальномастильні матеріали, тобто про пальнозаправники, які, ну, наскільки мені відомо, вже не зможуть найближчим часом там працювати. Тобто це те, що не дозволяє використовувати цей аеродром, перш за все, для ударів по території України і, зрозуміло, що по лінії бойового зіткнення. Це те, що нам треба робити, і те, на що ми сподіваємося, отримуємо дозвіл щодо використання нашої союзницької зброї. Тому що, звичайно, можна говорити про наш Нептун, але тут ще, скажемо, треба збільшувати і виробництво, хоча воно розвивається, це однозначно, але є готові тостенні бургери західні, партнерські, то їх треба використовувати і бити по аеродромах. Їх дуже багато. Я бачу, як і ви розумієте, що сьогодні питання виникає по Курську. По Курському регіону дуже багато, звідти багато що летить. Мова про Воронеж, звідти багато летить. Ну і, власне, про всі ті локації, які нам відомі по інших областях. Це Брянщина, Білгородщина, той же Ростов, той же Краснодарський край. Ну, власне, тому що українська армія зараз робить фактично неможливі речі, здійснюючи такі масовані атаки саме безпілотниками, вражаючи цілі. Але уявіть, якби ми мали можливість, власне, застосовувати, скажімо, балістику по цих об'єктах. Ефект же ж був би зовсім інший, мабуть. Абсолютно вірно. Ви подивіться на російську і стратегію, і тактику сьогодні. Вона працює по півдню, так? Це немає таких масованих ракетних ударів. Ворог намагається діяти, по-перше, в режимі онлайн-часу, тому що з'явився розвідник, це вже тенденція, про неї відомо. Я маю на увазі безпілотник-розвідник у небі, то треба очікувати, що можлива атака балістикою, і вона фактично відбувається в онлайн-режимі. Дрони, розвідники, питань, як і чим знищувати. Власне, Голокомсирський про це напередодні сказав. Нам потрібні і боєприпаси, і самі зенітно-ракетні комплекси малої та середньої дальності дії, тому що це те, що ефективно працює саме проти розвідників. Ну і, власне, переходимо до тактики ворожої ракетної по півдню. Це балістика, перш за все, це точкові удари. Це те, що ворог обирає в режимі онлайн, проводячи відповідну розвідку ще до цього. Ждуни працюють, чи, можливо, агентурна мережа. Ми розуміємо, що, на жаль, вражини, вони є, не лише на півдні. І, власне, потім наноситься удар. І ворог намагається саме так зараз діяти, тому що це те, що
ну, можливо, дає йому певний результат. А з іншого боку, використовує балістику, тому що прекрасно розуміє, що балістика поки що, принаймні, на наших локаціях вона не перехоплюється. Тож тут іще питання в очікуванні нашому, нарешті, сподіваюся, буде виконано обіцянки щодо підсилення і півдня тими самими патріотами, наприклад, або аналогами, які зможуть захищати наше небо. Поки ворог це використовує, поки намагається саме так бити. Ну, багато ж нам обіцяли. Ну, як багато? 5, якщо я не помиляюся. Багато обіцяв, є великий пакет, але він, знаєте, якимись такими авоськами його передають. Я перепрошую, що додав Макшанське, але тим не менше, пакет, якщо він пакет, а такими частинками передавати, ну, це, знаєте, перепрошую, мертвому припарку. Але один вже є. Ну, ще один Петріо, президент напередодні так, повідомив, що передає. Так, я думаю, що він вже працює, на це дуже сподіваюся, що він в будь-якому разі підсилює нас. Зараз не будемо з вами, давайте, згадувати про F-16, бо зрозуміло, що розбили ЄСДК на цю тему, треба очікувати. Не хочу згадувати про F-16, бо це нагадує якусь дуже погану вже п'єсу з боку наших міжнародних партнерів. Летять, біжать десь там, колись, літо, осінь, зима. То вже питання, з якого боку вони будуть залітати? Можливо, з боку Московії, бо там виконують бойове завдання. Я навіть це вже готовий повірити. Аби лише би було. Абсолютно, аби вже тільки дочекатися. Калібри море. Росіяни виводять свої кораблі, які, власне, є носіями цих ракет. Військово-морські сили звітують, що сьогодні йдеться про два цих кораблі. Це вони десь там біля Новоросійська їх виводять, бо в Криму ж немає вже цих кораблів. Так, це два ракетоносії на сьогодні. Це підводний човен, 4 калібри, ну, відповідно, надводний, 8. Це вже всі знають в Україні, як отчинаш. Так, вони не досить активно виводять їх на чергування, на великій відстані, демонструють присутність, тому що, ну, зрозуміло, підводний човен, він може, власне, з новоросійська спорту стріляти і завдавати ударів. Для надводного корабля трошки, як кажуть, треба більше простору. Я думаю, що таким чином демонструють, що вони присутні, тому що потенційна загроза ракет не є, тут нічого дивного. Ну, можливо, відпрацьовують якісь питання, які приховані, скажімо так, за лаштунками війни. А ці питання, вони зрозумілі. Це убезпечення цих кораблів від можливих ударів українських безпілотників. Ми говоримо про морські дрони, наприклад, або наші ракети в тому числі. І друге питання – це логістика, це спорядження кораблів калібрами. Ми бачимо, що ворог частіше став використовувати калібри під час масованих ракетних ударів. Отже, щодо підводних човнів, то в Новоросійську вони вже таку логістику вирішили. Підводні човни споряджати калібрами вони можуть. Я думаю, що на етапі вирішення питання щодо спорядження надводних кораблів. Вони теж не стоять на місці, ми це прекрасно розуміємо. Тут лише можна не анонсувати, натякати на те, що порт Новоросійськ величезний, я завжди підкреслюю, нафтовий термінал російський на Чорному морі, найбільший, до речі, на Чорному морі, він є теж законною ціллю для українських ударів. І навіть не знаю, що би болючіше було для росіян ударити по цих нафтотерміналах в Новоросійську чи, наприклад, по ракетоносію. Я би обрав все-таки нафту. Угу. Якщо там моделювати ситуацію з потенційними масованими обстрілами, я не прихильник нагнітання оцього, сотні ракет летять, будуть всіх бомбить, але я й не прихильник заколихування, що все добре, нічого не трапиться і все інше. І от ми бачимо картину про те, що росіяни періодично виводять свої ракетоносії в Чорному морі, що гірше, що це підводні носії, а їхні пуски важко передбачити. Фактично ми бачимо вже, коли вони відбулися. З другого боку, ми бачимо картину, яку Олександр Коваленко, військовий експерт, перед тим описував, що росіяни перебазовують ближче свою стратегічну авіацію до України. Йдеться про 18, здається, якщо не помиляюся, бомбардувальників. Це загальна картина дій, тобто ми маємо тверезо оцінювати ситуацію, розуміти, що десь в якійсь перспективі відбудеться цей масований обстріл, чи не зовсім? Ну, давайте знову таки, я теж не прихильник лякати і завжди казав, що менше про це треба говорити, а з іншого боку і заколихувати людей. Ми розуміємо, скрепні дати, вони для росіян є. 24 серпня, воно винятком навряд чи стане, або напередодні, або саме в цей день треба бути там втричі уважнішими, це зрозуміло. Можливо, ще якийсь день вони можуть обрати. Те, що готуються, в цьому в мене немає жодних сумнівів. Якби не готувалися, то вони б готувалися до капітуляції. На жаль, поки цього не відбувається. Що може відбуватися на сьогодні? Переміщення
маневрування, так, це по-перше. По-друге, підготовка цих постових установок, тобто, власне, цих літаків, вони мають пройти відповідне технічне обслуговування, тому що ми ж прекрасно розуміємо, наскільки ця готовність цих літаків на сьогодні відповідає реаліям. Вона не є 100%, м'яко кажучи. Давайте згадаємо, умовно, 10 літаків вони б мали там нести на бортах, ну, принаймні, як мінімум, там 40 ракет, вони несуть там 20-25, тому що не повністю все беруть на борт, те, що передбачено тактико-технічними характеристиками. Чому? Тому що не пройшли відповідне СТО, або навпаки, цей технічний стан якраз після СТО, він не дозволяє їм нести те, що має бути. Тому що вони є старими, вони є зношеними, і поповнення, оновлення немає. Тому використовують, як кажу, мінімалку. Власне, я думаю, що якраз ці літаки в будь-якому разі вони готуються. Триває розвідка. Знову таки, ми це все розуміємо прекрасно. До наших глядачів лише вкотре звернувся те, що ви робите щодня. Бережіть себе та реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Маємо 3 хвилинки і 2 питання коротких. Відтепер школярі 10-11 класів вчатимуть озброєння, стрілецьку підготовку, основи фортифікації, домедичну допомогу. Також вчитимуть орієнтуватися на місцевості, керувати дронами і проводитимуть розвідку на основі відкритих джерел. Чим корисні ці знання будуть саме школярам? І чи варто було це робити? Чи все-таки це специфіка більш дорослого віку? Ви знаєте, я людина, яка свого часу ще за радянської системи, перепрошую, що це згадую, але пройшла відповідні вишколи там військово-патріотичними іграми, військовими іграми, то я вам скажу так, це дуже допомагає. Це і професійна орієнтація, нам військові потрібні, це правда. А з іншого боку, це те, що дитині має допомогти вижити і орієнтуватися. Найголовніше, це дуже, дуже потрібно, як показує час. Тому тут головне, як будуть ці програми шкільні відпрацьовані, хто буде викладати і наскільки якісно. Те, що дітям не завадить орієнтуватися на місцевості, розуміти, що летить, яким чином можна сховатися, зберегти життя. От я саме з цієї точки зору, перш за все, це розглядаю. Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, вважає, що українську мовознавицю професорку Ірину Фаріон вбив ворог нашої держави з метою роз'єднати націю. Чи вдалося ворогу це зробити? Я дуже сподіваюся, що це не вдасться. Але в будь-якому разі подібні випадки, не дай Боже, ще якісь будуть траплятися, вони, звичайно, ворогом будуть використовуватися. Все, що трошечки, скажімо так, може роз'єднати, ворог буде скрізь забивати клини, тому що він розуміє, це те, що йому дозволить просуватися далі. Жодна авіація, вона може допомагати на полі бою, але жодна авіація і бомби не можуть вбити ідею і єдність суспільства. А це найголовніше, що має зробити ворог. І це говорить про те, що він певні висновки з 22-го року зробив, коли помилився тому, що українці будуть зустрічати росіян хлібом і сіллю. Але мені здається, що цей план не працює у випадку з жахливим просто злочином, який був скоєний проти Ірини Фаріон, з вбивством беззбройної жінки. Це не вписується просто взагалі в будь-які логіку чи будь-що. Звичайно, це може бути, знаєте, це, я думаю, багато обговорень в соціальних мережах, там дуже багато воїнів, так? В будь-якому разі, давайте говорити відверто, мова має значення. Я просто до чого веду. Ми пригадуємо цей інцидент, який трапився між Іриною Фаріон і окремими військовими, які спілкуються російською мовою. Тобто вона доволі різко висловилася щодо них. І, можливо, це якраз була ставка ворога звинувачити після того якраз когось з українських збройних сил і спрокувати ось цей конфлікт. Тобто це теж один потенційний варіант. Але, знову ж таки, це я зараз фантазую. А сьогодні все робиться в цьому плані, перш за все, що треба роз'єднати збройні сили і громадянське суспільство. Будь-яким чином. Вчора там якийсь неадекват підпалив автобус в Одесі, вже кричать про ТЦК, про військових, тобто, знаєте, таким соусом покривають. А він неадекват, це навіть видно по тому відео, яке є у всіх, і всі його бачили. Тому будь-що можна таким чином намагатися зробити. Тому треба триматися, вірити в збройні сили, що ми з вами робимо, і допомагати. І правоохоронці мають встановити, хто це зробив. Це однозначно. Тут мають відпрацювати. Я думаю, що агентура їх не дозволяє і досвід це зробити. Я дуже сподіваюся на це. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Брачук був з нами на зв'язку. Пане Сергію, дякую за відповіді. Ми повернемося об 11:00 з новинами. Не пропустіть.